Друзі, а ми не втомлюємося бажати вам файного та бадьорого ранку. Ну як сказати не втомлююся? Я не втомилась. Та ну. Серйозно. Серйозно. Так. Ну окей, ми теж не втомлюємось. Насправді не втомлюємось, бо попереду ще півтори години цілого насиченого класного ефіру. І у нас вже перша гостьова рубрика. Зараз, як ми вже анонсували на початку, будемо спілкуватися про бойові мистецтва. І не тільки. Спілкуватимемося з безпосередньо творцями і ідейними натхненниками. Зараз вони самі детальніше про це розкажуть. У нас сьогодні Олег Клапач, прес-секретар Тернопільської, продовжуй, бо... Тернопільської федерації змішаних бойових мистецтв. Тернопільська федерація змішаних бойових мистецтв, якщо ви не знали, існує. І у нас сьогодні спортсмен та тренер Володимир Рязанський, який також розповість про клуб «Ясуни» та участь у спортивному турнірі, який відбуватиметься у Буковелі. Панове, доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо за ранковий візит, дякуємо, що завітали до нас у студію. Насправді, раді вас бачити, тому що ми дуже часто з Михайлом і не тільки з Михайлом у цій студії розповідаємо про спортивні досягнення краян. В першу чергу згадав Михайло про клуб «Ясуни», так? Розкажіть, будь ласка, про історію створення цього клубу, з чого все розпочиналося і наскільки давня історія вже? Ну, взагалі, сама назва «Ясуни» досить цікава, через те, що ми всі патріоти. Я навіть неправильно наголос поставив, сказав «Ясуни», але правильно «Ясуни», так? «Ясуни», так. То ми хотіли досліджували наші українські легенди і за часів скіфів і сарматів на нашій території. Були перші згадки про людей, які з чубами, так, вони були воїни. Наші козаки-характерники, так, всі прекрасно знають, бо читали в історії, а це набагато швидше. Це перші згадки, раніше, за часів скіфів і сарматів. Це наші українські легенди. Ми так досліджували це питання, бо хотіли щось нове, копнути глибше. І так ми знайшли цю назву «Ясуни» і почали її розвивати. Там, ну, якщо дивитися навіть на нашу емблему, там досить вона така цікава. Там є козак, переділений так, як на дві половини. В одній стороні тримає. Я не знаю, чи є емблема тут на руках. Зараз ми спробуємо трішечки наблизити камеру, так і показати. Емблема, тільки половина одна зображена, інша половина. Зараз Володя розкаже, що зображено. Там, виходить, на емблемі від козацтва, так, від ясунів до сьогодення, тому що на емблемці тут у нього рукавичка, а тут шорт. Від давнини до сучасності. Сучасне втілення цього бійця, козака, вояка, захисника. Ми хотіли тим самим продовжити наш від до сьогодення. То, що зараз ми воюємо по-інакшому трошки. Ми вже воюємо. Так. Скільки учасників налічує власне клуб «Ясуни»? В нас діючих спортсменів сім людей, таких, які їздять по змаганнях. Так? Це такі своєрідні представники клубу, так би мовити, чи просто? Це вже хлопці, які довший час готувалися, вони вже мають якісь певні розряди з певних видів спорту, з вільної боротьби, з греко-римської боротьби, з перекладних мистецтв. Тобто у вас в клубі немає там одного якогось профільного бойового мистецтва, є декілька їх? Ні, в нас одне, в нас змішані єдиноборства. Тут не можна так сказати, що одне. Тобто це цілий вид спорту, який включає в себе якраз змішані єдиноборства. Техніку і вільної боротьби, і джиу-джитсу, і ударну техніку. Тобто мікс такий своєрідний. Так, поєднує всі види спорту бойові в один такий. Скільки часу вже на Тернопільщині він діє активно, коли започаткувався і де тренуєтеся? Вже другий рік пішов, що ми тренує в наш клуб. Активно ми виступаємо останній рік, так? То довелося цього року побувати на чемпіонатах України, на міжнародних змаганнях. Тобто я на чемпіонат Європи їздив, виграв під знаменами, тобто нашого вже клубу. Так? Довелося участвувати в багатьох турнірах. Але зараз би хотілося розказати про турнір, який є... Вже ось-ось. Так, ось-ось. У нас був перший етап. Я думаю, Олег розкаже вам. Так, зараз у нас... від ліги WWVC, це така досить популярна ліга всесвітня, яка проводить турніри між професіоналами, і так у нас є така можливість за підтримки Української федерації змішаних бойових мистецтв цей турнір даної ліги проводити і у нас на Україні. Зокрема, наші бійці, наші спортсмени нашого клубу представляють нашу Тернопільщину на Кубку Буковеля. Тобто це є такий, називається він, дорога до WWVC або Round to the WWVC, так, яка основна її мета, це новий проєкт даної ліги, оскільки їхня мета основна побачити
нових хороших спортсменів, так, виявити їх, тому що вона проводиться, ця ліга і цей турнір в два етапи. Тобто перший етап відбувся вже в нас, і наш спортсмен Вівсяний Іван, хлопчина, виступив досить непогано на цьому турнірі. І ось 22 лютого у нас буде другий етап, також ми веземо нашого спортсмена, нашого представника, який буде представляти і клуб, і нашу команду. Це Вадим Остапчук, який готується, і ми надіємося, що він займе перемогу на цьому турнірі. Хороший турнір тим, що дає можливість молодим спортсменам, молодим бійцям зарекомендувати себе на такій хорошій лізі, оскільки це міжнародна ліга. І переможці даної ліги, вони мають змогу підписати контракт на 2 роки. Це хороша доволі перспектива, так, відкривається для тих, хто отримає перемогу, чи вони просто вибірково будуть обирати для це себе? Це взагалі зорієнтовано на переможців, але я думаю, що правила є для того, щоб їх порушувати. Я думаю, що організатори можуть і вибрати перспективних бійців, які вони будуть вважати за потрібне, що вони готові представляти нашу країну на міжнародному турнірі, так, і тому що це хороший турнір, оскільки хлопчина, який там бере участь, також може заробити певну суму грошей, то це вже професіонали. Ну, зрештою, це можливість бути помічним, це звичайно, не менш важливо. Володимир, питання до тебе. Підготовка спортсменів. Турнір серйозний, на кону багато. 2 роки ви вже тренуєтеся. Як відбувається підготовка? Що, на які жертви, можливо, йдуть хлопці, аби насправді виступати достойно на таких турнірах? Тут ми стараємося підібрати систему тренувань під кожного бійця. Так? Тобто під Івана вона була одна, зараз Вадима готуємо по-іншому. Тому що, наприклад, один був має розряд по сильній боротьбі, так? Тобто йому треба було підтягувати більше ударну техніку. Зараз з Вадимом у нього по-різному, тобто зараз не будемо розказувати, яка його сильна сторона. Тому ми стараємося так під кожного підбирати і готувати. Тобто підготовка, вона є важкою, через те, що одна-дві тренування в день, вони є різні, навантаження, тобто потім дієта, треба слідкувати за тим, щоб спортсмен був готовий до зважування, так, і тримав вагу. Так, щоб попасти в другу категорію, так, тому що це дуже важливо, оскільки якщо якась у нас похибка в вазі, спортсмен просто може не попасти. Може не попасти так на турніри, і це досить така. Ретельно підбирається, визначаються якісь, можливо, трішки слабші сторони, їх підтягуються, сильні сторони однозначно, на них робиться акцент заради того, аби проти суперника виглядати достойно. Хто суперники можуть бути наших спортсменів з Тернопільщини? Чи знаєте ви їх і чи ведеться якийсь такий аналіз? Яка географія учасників? У нас є Микола Миколайович Мисенко, який переглядає, звичайно, бої, поєдинки і дає нам настанови, як ми маємо готувати бійців до турніру. Суперники Вадима, вони будуть більше з Східу, Центральної Східної України. З Тернопільщини, Західної України, він є якраз представником Західної України. Наприклад. О, це ще відповідальніше того, що ми запличемо. Так, суперників ми знаємо, оскільки їх перед початком турніру вже анонсують, тобто анонсують на каналах, анонсують на інтернет-мережах суперників, тобто вони відомі нам. Але ми готуємося і ми надіємося, що все ж таки Вадим на цьому турнірі здобуде перемогу і попаде в фінал. Але ще фінальні бої будуть відбуватися 14 березня, також на Буковелі. Тому вболіваємо. Власне, цього четверга, 20 лютого, ви збираєте прес-конференцію, на якій також буде більш детально проанонсовано, запрошені засоби масової інформації, представники, журналісти, з якими ви будете також ділитися і говорити. Буде пан Микола, так, про якого ви згадували? Так, я так зараз більш докладніше розкажу про цю важливу подію для нас, важливу подію для Тернопільщини, важливу подію для спорту, зокрема в місті Тернополі і в нашій області. Оскільки суть прес-конференції, по-перше, ми презентуємо офіційно голову, навіть не голову, а президента федерації змішаних єдиноборств Тернопільської області. Це Мисенко Микола Миколайович, який також є одним із співзасновників спортивного клубу «Ясуни». Також на цій прес-конференції журналісти будуть мати змогу поспілкуватися з нашими бійцями, тобто хлопцями, які беруть участь, які брали участь на турнірі на Кубку Буковеля. Я думаю, буде досить така плідна і цікава розмова для всіх
присутніх, тому ми запрошуємо журналістів відвідати цей захід. Він відбудеться в розважальному центрі Riverside в четвер на 2 годину дня. Реєстрація починається з першої, тому приходимо, на вас чекає святковий фуршет. Тому буде і весело, і буде і весело, і буде. Ну і звісно про сам кубок. Коли кубок, і чи можна буде глядачам якось стежити, чи буде якась трансляція, чи є інформація про це зрештою? Так, ну взагалі транслюється кубок в прямому ефірі. Mm-hmm. Тобто є контракт з каналом X-Sport, так? X-Sport, який показує в прямому ефірі повністю весь поєдинок, який відбувається в цей час, так? Тобто це буде починатися з 8 вечора, mm-hmm. якщо я не помиляюся, з 8 вечора на Буковелі, і в прямому ефірі кожен бажаючий зможе переглянути цей кубок і поболівати, звичайно, за наших представників, адже наш представник тільки з Тернопільщини і Тернопільську область представляє тільки один, це з нашого клубу. Mm-hmm. І думаю, що всі наші патріоти, які люблять свою область в першу чергу, і люблять свою державу, також будуть дивитися цей турнір, оскільки на турнірі присутні і представники з інших країн. Тому що це такий міжнародний все ж таки турнір, не тільки всеукраїнський. Чудово. Зрештою, друзі, це чудова нагода для кожного, власне, як вже сказав Олег, підтримати своїх спортсменів, вболівати. Тож чекайте, інформація буде ще поновлюватися. Знову ж таки, у четвер, 20 лютого, відбудеться прес-конференція, на якій дізнаються більше інформації. Стежте за розвитком спортивного життя на Тернопільщині.